давайте по черзі. Та, пане Олеже, от до вас питання, ну, звісно, вашу думку, чому? А з іншого боку, ну, якщо це так легко зробити, ой, а чого ж тоді не вдалося зробити це за минулої каденції? Чого не було таких яскравих прикладів роботи на державі? Ну, в цьому виступу Даніло показав повну свою некомпетентність і в юридичній правовій сфері, зокрема. Ну, а все це мені нагадує дешевий спектакль з посиланням нібито на позитивні дії, фактично, які є, ну, нічим, а просто фейком. Пояснюю чому. Навіть якщо буде доведено з точки зору юридичної, що хтось з депутатів тоді мав інтерес з Росії продовжувати ці угоди, це не може бути трактуватися як державна зрада. Тому що Україна тоді не була в стані війни з Росією, була просто партнером. Партнером по господарській діяльності як сусід. Це означає найбільше, що можу їх притягнути за корупційні діяння як такі. Це по-перше. Тобто за саме голосування ні. Так? Як державну зраду, послухайтеся, не перебувайте. Тобто, як державна зрада, як така, не буде. Це факт. Як би я сам цього не бажав, тому що я приймав участь у всіх майданах, починаючи із студентського голодування 90-го року на Майдані Жовтневої революції, ще будучи студентом. Так. Це перше. Другий аспект. Депутат – це політична посада, яка приймає рішення. За свої рішення, політичне рішення, відповідальності не несе, бо це колегіально прийняте рішення. І навіть якби що депутати тоді голосували за приєднання до Союзу чи проти Союзу, це було би рішення легітимне, приймане більшістю. Тобто, знов, тут нема ніякої зради. Конституція говорить, що закон зворотньої сили немає. Факт агресії і ворога Росії проти України встановлений, тобто, значно не можна, після того. Нема за що притягнути, зрозуміло. Очевидно. Тому так. Це ще раз підтверджує, що це є просто показовий фейк на емоціях. Дивіться. Для людей, для того, щоб зберегти свій рейтинг внаслідок повного провалу своєї президентської діяльності, економічної, тарифної, військової друга і багато інших. Та друга частина мого питання була, чому за часів президента Порошенко цього не було озвучено, принаймні було 5 років задля того, щоб це підготувати і якось юридичне підґрунтя для цього знайти. Я навіть не тільки про це рішення зараз кажу, а про глобально, що РНБО зараз буквально кожної п'ятниці видає. Питання інакше треба ставити. Причому тут РНБО? Які структури, якщо б довести зраду і участь, цим повинні були займатися не РНБО, а правоохоронні органи, Служба безпеки, де кримінальні справи. Якщо Медведчук фінансує через свої організації, відповідно, ДНР і ЛНР, терористів, питання, які санкції можуть бути проти його каналів, всупереч, до речі, закону про санкції, бо вони запроваджуються до громадян України, не повинні. Але де кримінальні справи за зраду фінансування терористів? Дивіться, я зараз просто листаю. Тут же ж, ну, зараз тепер технології, можна все, що завгодно, знайти дуже швидко. 9 січня 2000...